Збирається. І... Ну і говорить, я ж не знаю, там як воно. Ну, говорить, що і там стоять, і там стоять. Про те, що у Білорусі ворог стягує техніку та військових, у цьому прикордонному волинському селі місцеві добре знають. Страшно. Сам-то нам, а діти? За дітей страшно. Надіємось, що може все буде добре. Проте покидати свої домівки і на 10-й місяць війни охочих мало. Люди готуються до новорічно-різдвяних свят. Чоловіки ще й до оборони. Захищатися, не ховатися. Ну так, більшості всі, навіть от хлопці от говорять так, ну, всі так позитивно настроєні. А куди ж ми, куди ми поїдемо всі? Та й дом зараз покинути, ну, не дай Боже, хтось прийде. Не? А ще селяни спокійні, бо знають, що їх захищають військові. Від початку війни вони з позицій не сходять. Загроза реально наростає, скупчення військ противника збільшується на території Білорусі. Ми до цього готуємося. Наші захисники готуються гідно зустріти противника, тренуються постійно. Дві ж відбувається, а що в них на розумі, ніхто не знає. Тобто підуть, не підуть, можливо, гуглять, бачать втрати, тому і не йдуть. От, чекають погодних умов, а, скажімо так, нам Бог дав таку землю тут, що тут ми самі, якщо не знаєш стежки, можна провалитися і не пройти. Ось. А противнику це буде набагато важче. За легендою навчань, окупанти таки прорвалися через кордон та засіли у найближчому селі. Роль мого підрозділу виявити позиції противника, навести туди артилерію, скоригувати дії підрозділів, які йдуть на зачистку, на штурм населеного пункту. Наша техніка висувається на позиції. Готовність до бою миттєва. Владислав з побратимами залягли у снігу. Їхнє завдання – вистежити диверсійно-розвідувальні групи. Підкрита місцевість. Стежити буде погано, буде високий силует. А лежачи моя фігура максимально низька і менше шанс, щоб вони попадуть. Бійці контрдиверсійного підрозділу блокують населений пункт з усіх боків. Село умовно визволяють підрозділи усіх силових структур Волині. Тероборонівці, поліцейські, нацгвардійці та прикордонники відпрацьовують спільні дії на випадок вторгнення ворога. Після проходу військ сил оборони заходять підрозділи поліції і проводять дестабілізаційні заходи щодо встановлення можливих осіб, які надавали допомогу ворогу, можливих ДРГ, які залишилися на деокупованій території. Виявляє ворога, якщо виникає якась своя загроза, вступають в бій. Оборонці добре оснащені різною зброєю та технікою. Цю бойову розвідувально-дозорну машину волинські бійці самі переобладнали. Замінили більшість радянських деталей та встановили новітнє озброєння. Заводських дверей тут не передбачено. В умовах теперішньої війни це дуже актуально. Можливо, ще перевезення десанту, додатково встановлений крупнокаліберний кулемет, що значно підвищує боєздатність цієї машини. Плюс прохідність. Свою БРДМ бійці назвали «Вовкулакою». Всім привіт. І мамі. І мама наш каратист, кулеметник. Тут стоїть два кулемети. Один 7,62 ПКТ марка. А другий 14,5 калібр. Крупнокаліберний. Володимирова танковий. Якщо БТР, то може... Наскось. Керує розвідувальною машиною боєць з позивним «Дід». Чоловік воював на Сході, нині охороняє північ України. Олександр запевняє, до зустрічі ворога Волинь готова. Якщо підуть, тут вони в тих лісах і загинуть. З Волині з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.